Dobrodošli u Ukrajinu. I evo nas u Ukrajini. Vozimo lagano ka gradu Lvov ili Lavov. Evo ga Draganče, bori se kao lav sa njegovim lakim biciklom. Kaži neku reč. Stigli smo i do Karpata. Ovaj prevoj sad nam je sve nizbrdo. Biće dosta lakše, nadam se. Veliki pozdrav od ekspedicije. Dragan Šibalić i Ivan Đurić. Європейські роверисти погостювали у Стрийській, спільну мову знаходять легко. Ровер – це здоровий спосіб життя, а ще краєвиди і мандри. Неймовірно, але дехто з гостей зібрався дістатися аж до Японії. Стрияни ж обмежуються поки пам'ятками краю, адже багато таких, про які ніхто і не здогадується. Головний велоактивіст Стрия обігрів двох сербських роверистів. Іван Дюріх крутить педалі аж до Фінляндії, Драган Шібаліч і ще далі. За півроку він має здолати 20 тисяч кілометрів. З Белграда їде до Токіо, столиці Японії. Минулоріч Драган проїхав за баскетбольним клубом «Партизан» через Кралево, Москву, Краснодар аж до Стамбулу. А Іван мандрував з дружиною та сином. Ja putešestvovao sa mojoj semija, sa žena i sa ribjonak. Mali putešestvovao 8,5 mjesecov od Kuala Lumpur, Malezija, preko Tajlanda, preko Laosa, na Kitaji, Mongolija, na Bajkalu u Rusiji, onda Kazahstanu, posle ponovo Rusija, Gruzija, Turcija, Bulgarija i Serbija od januara do oktobra. Большой привет od nas iz Serbiji za svi velosipedisti i svi хороші ljudi u Ukrajini. У Стрию двоє сербів проїздом. Зупинилися в Олександра Сікори, голови клубу «Стрий Ровер Сіті», на нічліг. Зовсім не випадково, адже стрийський активіст зареєструвався на міжнародному сайті роверистів і там залишив оголошення про те, що може зустріти та пригріти іноземних мандрівників. Наш мешканець тоді каже, вас тут шукають велосипедист з Сербії. Я під'їхав, його забрав і додому заночував. Другий наш роверист трошки затримався на перевалі, тому що він був такий тяжкий, вони з Ужгорода йдуть. І теж потім його завели до себе, накормили, напоїли, помили після дощу. І зараз вони їдуть на Львів.